Це Ukrainian Lessons Podcast, урок 90. Освіта в Україні. Education in Ukraine, a review episode. Добрий день. Це Анна з 90-м епізодом подкасту Уроки української. Кожен п'ятий урок на подкасті це урок повторення. У попередніх епізодах ми вивчили багато нових слів і дієслів з префіксами, тому тепер треба все це добре повторити. А оскільки це десятий урок, ми розробили для вас також флеш-картки, з якими ви можете вивчати і повторювати нові слова з попередніх епізодів. Ці картки разом з конспектами уроків є частиною нашої преміум підписки. Отже, сьогодні на подкасті ви почуєте друге голосове повідомлення від Христини її мамі. І воно не маленьке, бо Христині є що розказати про своє життя і про освіту в Україні. Тому пропоную починати. So today we have урок повторення message from месідж to Христина mom. it will be quite long since christina has things to tell about her life and about education in ukraine also i would like to remind you that every 10 episodes and today it's the 10th episode of the season we develop the flashcards that allow to learn and review new words from the previous episodes These digital cards, along with the lesson notes, are included in our premium subscription. You can use those cards in the application called Enki. To find out more, go to episode 90 А зараз пропоную починати. I suggest we start. Отже, як я казала раніше, сьогодні ви будете слухати наступне голосове повідомлення від Христини Її мамі в Америку. Мама Христини живе в Сполучених Штатах, а Христина переїхала в Київ і розповідає мамі про своє життя. Перед тим, як слухати її розповідь, я хочу познайомити вас із запитаннями, на які вам треба буде дати відповідь. Ось ці запитання. Запитання 1. Скільки пройшло часу, відколи Христина? В Україні. Скільки пройшло часу? How much time has passed? Відколи Since Христина в Україні? Since Christina is in Ukraine? So actually for how long have Christina been in Ukraine? Запитання 2. Чим займається Христина на роботі? В школі? Чим займається? What is her occupation at your at her job at school? Запитання три. Які ступені мають школи в Україні? Ступінь. a degree, a degree, level. Які ступені мають школи в Україні? Запитання 4. Як називається тест, який треба скласти, щоб вступити в університет? Як називається тест? What's the name of the test? Який треба скласти? One should pass, щоб вступити в університет? In order to enter a university. Запитання 5. Що важливо зробити після школи, щоб не згайнувати свій час? Пам'ятаєте, згайнувати час? Це те саме, що змарнувати час, to waste time це синоніми згайнувати час, змарнувати час? То що важливо зробити після школи? Щоб не загайнувати свій час. Запитання 6. Чому Христина хоче познайомити Ореста з мамою? Чому Христина хоче познайомити Ореста з мамою? Why does she want her mom to meet Чому Христина хоче познайомити Ореста з мамою? І запитання сім. Чому ми чуємо шум наприкінці діалогу? Шум це noise, noise, шум. То чому ми чуємо шум наприкінці діалогу? At the end of the dialogue. Добре, це були питання, а зараз ви готові шукати відповіді на ці питання? Слухайте голосове повідомлення. Привіт-привіт! А я у школі, на роботі. А зараз у мене вікно, і я вирішила записати тобі звісточку. Як поживаєш? Дуже дякую за всі повідомлення. І, вибач, що довго не відповідала. Так, швидко час летить. Ось уже і місяць пройшов, відколи я в Україні. Але все супер! Я влаштувалася на квартирі, хоча ще не встигла спитати Лесю про найкращі магазини і ресторани неподалік. У школі теж усе чудово. Олег Іванович, наш директор, дуже добрий до мене, а вчителька Марія Семенівна вела мене в курс справи щодо навчального процесу, програм і підручників. Я проводжу приблизно два уроки на день сама, а також допомагаю іншим вчителям і проводжу розмовні клуби. Чесно кажучи, на першому уроці я думала, що з'їду з глузду. Дітей так багато, і вони всі такі активні. Я роздала їм сувеніри з Америки, і вони були в захваті від арахісового масла. Тепер мені з дітьми дуже весело. Інколи я навіть засиджуюся довше, ніж потрібно, бо вони не хочуть іти додому. Спочатку я трохи заплуталась, бо система освіти в Україні інакша, ніж у нас, але вчителі мені швидко розклали все по поличках. Так от, школ тут мають три ступені. Перший ступінь початкова школа. Другий ступінь середня школа і третій ступінь – старша школа. Я оце викладаю у початковій, з 1 по 4 класи. Після 9-го учні здобувають атестат про базову середню освіту. А після 11-го старшокласники складають один важливий тест зовнішнє незалежне тестування і здобувають атестат про повну середню освіту. Тоді вже вони можуть вступати в університети. До речі, Моя сусідка Леся зараз якраз вчиться в університеті і вона розказала мені, як там проходить навчання. Спочатку батьки вмовили її піти на програмування, але їй це зовсім не сподобалось. Вона навіть провалилася на іспиті і перевступила, уявляєш? Зараз вона навчається на четвертому курсі культурології, це їй подобається. Як бачиш, тут, щоб не згайнувати свій час, Важливо правильно вибрати спеціальність, а це треба робити відразу після школи. А, ще до нас в гості заходив Орес, хлопець Лесі. Ми розговорились, і я дізналася багато цікавого. Орес навчається на аспірантурі і працює копірайтером дуже розумний і цікавий хлопець. Я думаю, вам треба познайомитись. Ти ж захоплюєшся географією, а він зуби з'їв на гідронімах. Знає все про назви українських річок. А ти, до речі, знала, що в Україні є два ступені PHD? кандидат наук і доктор наук. Спочатку кандидат стається, а потім доктор. Хоча я щось не зовсім розібралась, яка між ними різниця. Ой, продзвонив дзвінок на перерву. Зараз буде дуже голосно. Мені треба бігти. Обіймає тебе, чекає новин, папа. -па. Ось така розповідь Христини. Вона каже, що вона зараз у школі, і у неї вікно, тому вона має час записати голосове повідомлення. Знаєте, що таке вікно? Вікно це window. І також це перерва між уроками для вчителів. Вікно it's when a school teacher doesn't have a lesson between two lessons. Це називається вікно. Ось така вчительська термінологія. А тепер перейдімо до запитань. Я буду ставити вам запитання і залишати пропуски. А ви спробуйте скласти повне речення і відповісти. Try to respond with full sentences. and, if you can, do it out loud. Запитання один. Скільки пройшло часу, відколи Христина в Україні? То скільки пройшло часу, відколи Христина в Україні? Пройшов місяць, відколи Христина в Україні. Вже місяць Христина в Україні. Добре? Запитання 2. Чим займається Христина на роботі? В школі? То чим займається Христина на роботі в школі? Тобто, що вона там робить в школі? Вона проводить приблизно 2 уроки на день, а також допомагає вчителям і проводить розмовні клуби? Так? Добре. Запитання 3. Які ступені мають школи в Україні? То скільки ступенів мають школи в Україні? 3. А які це ступені? Це початкова школа 1-4 класи, Середня школа 5 9 класи і старша школа 10-11 класи. Українські школи мають 3 ступені: початкова школа, середня школа і старша школа. Грест, запитання 4. Як називається тест, який треба скласти, щоб вступити в університет. То як називається цей тест? Він називається зовнішнє незалежне тестування. Також він називається в Україні ще зовнішнє незалежне оцінювання. Ми поговоримо більше про цей тест в культурному факті сьогодні. А зараз запитання 5 Що важливо зробити після школи, щоб не згайнувати або не змарнувати свій час? То що важливо зробити після школи, щоб не згайнувати свій час? Щоб не згайнувати час після школи? Важливо правильно вибрати свою спеціальність. Спеціальність, пам'ятаєте, це major. Правильно вибрати свою спеціальність. Запитання 6. Чому Христина хоче познайомити Ореста з мамою? То чому Христина хоче познайомити Ореста з мамою? Бо мама Христини захоплюється географією, а Орест зуби з'їв на гідронімах, назвах річок. Мама Христини любить географію, а Орест любить назви річок. Тому, можливо, їм буде про що поговорити? І запитання сім: Чому ми чуємо шум наприкінці діалогу? То чому ми чуємо шум наприкінці діалогу? Тому що продзвенів дзвінок і почалась перерва. Продзвенів дзвінок, the bell rang. І почалась перерва. And a break started. Перерва. Добре, як завжди, ви можете знайти запитання і відповіді, а також повний текст повідомлення і переклад на англійську в конспекті уроку. А зараз слухайте голосове повідомлення Христини ще раз. Привіт-привіт! А я у школі, на роботі. А зараз у мене вікно, і я вирішила записати тобі звісточку. Як поживаєш? Дуже дякую за всі повідомлення. І вибач, що довго не відповідала. Так, швидко час летить. Ось уже і місяць пройшов, відколи я в Україні. Але все супер! Я влаштувалася на квартирі, хоча ще не встигла спитати Лесю про найкращі магазини і ресторани неподалік. У школі теж усе чудово. Олег Іванович, наш директор, дуже добрий до мене, а вчителька Марія Семенівна вела мене в курс справи щодо навчального процесу, програм і підручників. Я проводжу приблизно два уроки на день сама, а також допомагаю іншим вчителям і проводжу розмовні клуби. Чесно кажучи, на першому уроці я думала, що з'їду з глузду. Дітей так багато, і вони всі такі активні. Я роздала їм сувеніри з Америки, і вони були в захваті від арахісового масла. Тепер мені з дітьми дуже весело. Інколи я навіть засиджуюся довше, ніж потрібно, бо вони не хочуть іти додому. Спочатку я трохи заплуталась система освіти в Україні інакша, ніж у нас. Але вчителі мені швидко розклали все по поличках. Так от, школ тут мають три ступені: перший ступінь початкова школа, другий ступінь середня школа і третій ступінь – старша школа. Я оце викладаю у початковій, з 1 по 4 класи. Після 9 учні здобувають атестат про базову середню освіту. А після 11-го Ташокласники складають один важливий тест зовнішнє незалежне тестування, і здобувають атестат про повну середню освіту. Тоді вже вони можуть вступати в університет. До речі, моя сусідка Леся зараз якраз вчиться в університеті, і вона розказала мені, як там проходить навчання. Спочатку батьки вмовили її піти на програмування, але їй це зовсім не сподобалось. Вона навіть провалилася на іспиті і перевступила, уявляєш? Зараз вона навчається на четвертому курсі культурології, це їй подобається. Як бачиш, тут, щоб не згайнувати свій час, важливо правильно вибрати спеціальність, а це треба робити відразу після школи. А, ще до нас в гості заходив Орес, хлопець Лесі. Ми розговорились і я дізналася, багато цікавого. Орес навчається на аспірантурі і працює копірайтером. Дуже розумний і цікавий хлопець. Я думаю, вам треба познайомитись. Ти ж захоплюєшся географією, а він з зуби з'їв на гідронімах, знає все про назву українських річок. А ти, до речі, знала, що в Україні є два ступені PHD? кандидат наук і доктор наук. Спочатку кандидат стається, а потім доктор. Хоча я щось не зовсім розібралась, яка між ними різниця. Ой! Продзвонів дзвінок на перерву. Зараз буде дуже голосно. Мені треба бігти. Обіймає тебе. Чекає новин. Па-па! Дієслово дня. В епізоді 88 дієслово дня було вчити і вчитися. В епізоді 89 Навчати і навчатися. А сьогодні у нас ще одне схоже дієслово дня вивчати, вивчати доконаний вид вивчити. Вивчати або вивчити означає to learn something, to study something, to explore or research something, to come to know something well. Наприклад, ви зараз вивчаєте українську мову, я. Коли я вчилася в університеті, вивчала лінгвістику. А зараз я навчаю вас українській мові. Ви вивчаєте українську мову з моїм подкастом. Ось так всі ці три слова в одній ситуації. Слухайте ще раз: коли я вчилася в університеті, я вивчала лінгвістику. А зараз я навчаю вас українській мові. Ви вивчаєте українську з моїм подкастом. Добре, а тепер будемо утворювати форми. Я вивчаю. Ти. Вивчаєш. Він. Вивчає. Яка це дієвідміна? Це перша перша дієвідміна. Ми вивчаємо. Ви, вивчаєте. І вони вивчають. Вивчати це недоконаний вид. А доконаний вид дуже схожий. Там тільки одна буква інакша вивчити. Це доконаний. Вивчати вивчити. То ви зараз вивчаєте українську мову? Чи ви вже її вивчили. Фразеологізм дня Послухайте, будь ласка, уривок повідомлення Христини з фразеологізмом дня. Дітей так багато, і вони всі такі активні. Я роздала їм сувеніри з Америки, і вони були в захваті від арахісового масла. То фразеологізми дня сьогодні бути в захваті, бути в захваті. Literally, to be in rapture. In rapture. raptures, to be delighted. Христина пригостила дітей арахісовим маслом, і вони були в захваті. Христина treated kids with peanut butter and they were delighted. Інший приклад. Він в захваті від свого нового телефона. Він в захваті від свого нового телефона. Бути в захваті від чогось. Бути в захваті від плюс родовий відмінок. А ви від чого в захваті? Я в захваті від вас, від усіх, хто вивчає українську мову. Культурний факт на подкасті: In her message Христина mentions зовнішнє незалежне тестування або зовнішнє незалежне оцінювання. Зно. Зовнішнє is external, незалежне independent, оцінювання evaluation. Зовнішнє незалежне оцінювання. This is a high school final exam in Ukraine. It's a very important exam that everyone has to take after the 11th grade. Зно In Ukrainian language and literature is uh, the only obligatory test for everyone. That's why everyone has to know Ukrainian grammar and idioms very well. Then, most of students choose either math as a secondary test or Ukrainian history, depending on the general field of what they want to study. Also, many students take English and few of them other foreign languages. And then they also choose from geography, biology. World history, physics, and some other subjects, depending on the requirements of the university and the major that they want to apply for. Each test score equals 200 maximum. So at the end, each student has his results of uh, different tests and also an average grade at school. With all these numbers in total, they can compete to enter a university. The higher this number is, the better the university it could be. If the grade is quite small, there is still a chance to enter a good university. But then, uh, students have to pay for their studies. Students with good grades study for free. This system has been functioning since 2008, when I took my test, by the way. And uh, it's proved to be effective for Ukraine, as before in the 90s, the university admission process here was very corrupted. Now, after these five episodes, hopefully, you know a little bit more about the education in Ukraine. Ласкаво просимо навчатися в Україні. Welcome to study in Ukraine! І на цьому я закінчую черговий розділ історії про Христину і її пригоди в Україні. Це був розділ про освіту. І далі буде. The story about Kristina and her conversations in Ukrainian are to be continued. And for now, you can download the premium flashcards and lesson notes to practice. In the lesson notes this week, we have prepared great exercises for you to practice those verbs with prefixes that I tried to teach you over the last 10 episodes. If you haven't already, subscribe now for the premium membership to receive those great extra materials every week. You can learn about that at UkrainianLessons.com slash 90. UkrainianLessons.com episode slash 90. А я кажу вам до побачення до наступного епізоду. Нехай щастить!